Шостакович – один із найшанованіших у світі композиторів, тож і конкурс рівня міжнародного. Серед конкурсантів – представники Австрії, Китаю, Німеччини та інших держав. Наталя прибула із Санкт-Петербурга – міста, де композитор народився та провів більшу частину свого життя. Дівчина зізнається, вона знайома із вдовою митця та навіть живе у домі, що колись належав Шостаковичам. Це просто такий чоловік, о котором говорят все вокруг, чоловік, який везде в моїй житті, і поэтому он не воспринимается мной как какой-то Моцарт, который где-то когда-то, может быть, был, а вот это, ну, кто-то очень, ну, грубо говоря, родной. Конкурсанти юні, але досвідчені. Юліана займається музикою з 4 років. Дівчина впевнена, вдосконалювати майстерність необхідно все своє життя. Музика – це такий вид іскусства, в котором завжди можна достигати какого-то совершенства, скажімо так. Вся музика різна, і в любой, головне, попытаться найти какой-то такой смысл, который бы передался от тебя, исполнителя, к слушателю. Компетентність міжнародного журі, віртуозність виконавців та масштаб конкурсу роблять цю подію знаковою для культурного простору Дніпропетровська. Це конкурс дійсно без фейков, без розкинутих пальців, наскільки уместно це в консерваторії такі жести. Це дійсно перший в Дніпрі, і не тільки в Дніпрі, але й в Україні. Дуже цікава штука і она работает на город, на его лицо, на ауру, на сферу нашу городскую, которую уж точно надо чистить и поправлять. А чем это делать, как не такими вещами? Конкурс триватиме 3 дні, тож поціновувачі мистецтва встигнуть оцінити розмаїте виконання творів видатного композитора. Юлія Трофімова, Олександр Височин, новини 9 каналу.